розуміло, в першу чергу, я, оскільки профільна моя робота пов'язана з археологією, призначив пам'ятки архітектури національного значення, саме звісно, Майдан розрита, могила і звісно, міські городища. Також на особливу увагу заслуговує відомий Свято-Троїцький храм, центр пам'ятка природи, наприклад, міське черево. Але їх також багато інших. Я б не хотів би виокремлювати, але це, звісно, ці найбільш відомі і найбільш особливі.